Зараз він пересувається на Милицях і каже, що вчиться ходити заново. Нині проходить курс реабілітації в одному із медзакладів Хмельницької області. Це військовослужбовець із позивним «Спартак». До лікувального закладу, каже, потрапив після того, як підірвався на протитанковій міні. 21 травня, під час заняття вогневої позиції, ми потрапили на протитанкову міну. Було троє в машині, ось, і позаду мене теж бойові машини їхали. Перше відчуття, здавалося, що ми потрапили під обстріл, дуже близько, по машині прилетів снаряд. Це відбувалося в Донецькій області, між Мар'їнкою і Вугледаром, ось, село Константинівка, а в мене тут багато уламку, тріщина теж. Плюс хребет, переломи. Біль була, звісно, надзвичайно. Спартак каже, на реабілітації знаходиться в другий місяць поспіль. Ногою я взагалі не міг ворушити, вона навіть наступити на нього, не то, що повноцінно, а так легенько я не міг стати. А зараз в кабінеті фізіотерапії. Попри все, Спартак каже, любить жартувати. Як приклад, пригадує кумедний епізод з поля бою. Ми приїхали займати вогневу позицію, у нас прийшла ціль. Ось, ми зайняли вогневу позицію, відпрацювали і зробили перекати і чекаємо на наступну ціль. Ось. Під час того, як мій командир бойової машини наводився, по нам прилетіла ответочка, так би мовити. В народі кажуть. І снаряди лягли десь в метрах 50 від нас. Командир машини просто подивився на мене, дивиться на мене і каже: «Комбат, ми ще не стрельнули, давайте стріляємо і тікаємо». Сам такий кумедний. Це дівчинка написала, 11 років. Я українка, дякую вам за захист. А другий наш прапор, звичайно, дуже приємний. У мене всі малюнки, всі, які є, вони всі в мене збережені. Їм неможливо просто читати їх. Читаєш і плачеш. Так розповідає про малюнки, котрі йому принесли діти, ще один військовослужбовець, що проходить реабілітацію після поранення із позивним «Кат». Чоловік розповідає, своє поранення отримав під Бахмутом. У нас був наказ зайти північніше Бахмута і зайняти позиції. Ми заходили. І в той момент почався бій. Ззаді мене зірвався вог. Зразу ззаді мене. Вийшло, в мене побиті ноги були, дві вбиті ноги, геть до сідниць, і права рука, я не бачив, я її не відчував. Я тоді шивив вогонь, і права рука була перебита кісточка. На адреналіні я ще на своїх ногах вийшов, і мені хлопці допомогли ще вилізти на машину. З Дніпра військовослужбовця з позивним «Кат», каже, перевезли на Хмельницький і зробили операцію. Виняли осколки з правої руки, виняли осколки з ніг, які були більші, а менші осколки залишилися в мені. Ліву руку я розробляю, і праву руку зараз вже чуть-чуть починаю також розробляти вправами. За словами бійців, після одужання хочуть повернутися у стрій. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.